Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо говорити про події п'ятниці, 20 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Перший сервісний центр Open Space презентують сьогодні у Хмельницькому. Відкриють його у приміщенні будівлі за адресою Гагаріна, 4. Тут у спрощеному режимі з допомогою електронної черги жителі області зможуть зареєструвати народження дитини, подати документи для оформлення шлюбу, зміни імені чи повторно отримати якийсь документ. Про це повідомив начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. За його словами, процедура триватиме від 3 до 30 хвилин. Хмельницький центр Open Space стане 7-м в Україні. 82-річний художник, уродженець Ірану, який 18 років проживає в Німеччині, щороку приїздить в Хмельницький працювати. Він вважає себе громадянином України. «Я без України жити не можу», каже Хусейн Гульшані. Сьогодні художник знову в Хмельницькому, працює над незакінченим минулого літа полотном. В майстерні за роботою ми і застали Хусейна Гульшані. Художник тільки приїхав і одразу взявся працювати. Дістає недописане минулого літа полотно, олійні фарби та мастихін. Цим інструментом він працює найчастіше. Українські квіти пише великими мазками. Хоча до таких сюжетів художник звертається зрідка. Гульшані – портретист. Портрети пише і фарбами, і олівцями, і вугіллям. Типажі, каже, знаходить повсюдно. Цей портрет молодого кам'янчанина в рожево-чорних тонах художник написав за 1,5 години. Я пишу швидко. Я пишу швидко. Художнику головне – знайти родзинку, відчути людину. Якщо не відчуваєш, нічого не вийде. Будеш крутитися, вертітися – і нічого не буде. Хусейн Гульшані, чи як його звуть в Україні Сергій Мамедович Гульшані, 18 років тому іммігрував з родиною до Німеччини. Життя в цій країні, каже Хусейн, комфортне, але кожного літа він долає довгу дорогу до Хмельницького, де жив і працював 4 десятиліття. Тому що я влюблюю, без України я жити не можу. Тому що я закоханий в Хмельницький. Я без України жити не можу. Друзі тут, колеги, тут я працюю. Це дуже близько серцю. Хусейн Гульшані народився в Ірані. Колорит цієї східної країни проглядається на багатьох полотнах художника. Та він каже, українські народні мотиви любить не менше. Це прекрасний народ, я не знаю. Це прекрасний народ. Я дуже люблю все українське. Я коли буваю на Карпатті чи у Львові, це чудово, це краса. Це імпресіонізм. Цього літа художник планує перебувати в Хмельницькому менше, ніж зазвичай. У 82 роки важко долати дорогу з Німеччини і працювати так, як звик. Та за неповний місяць художник планує написати кілька полотен. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділляцентр». Сьогодні у Хмельницькому розпочинається чемпіонат України з більярдного спорту з вільної піраміди. Початок змагань о 10:30. Відбуватиметься вони на двох локаціях – у клубі «Б-8» на вулиці Курчатова, 6-Б, та в клубі «Популяр» на Садовій, 1-А. Змагатимуться юніори, юнаки та дівчата. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Хмельницькій області Ігор Мартинюк повідомляє, на змаганнях у Хмельницькому суддівська колегія має відібрати 12 кращих більярдистів. Вони сформують збірну України для участі на чемпіонаті світу з більярдного спорту. Ці змагання відбудуться за 3 тижні в Молдові. Працівники головного управління Національної поліції в області сьогодні змагатимуться на відомчому чемпіонаті з гирьового спорту, повідомляє заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Змагання розпочнуться о 10-й в тренінговому центрі головного управління Нацполіції в області на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. На цьому наш випуск завершено. Продовжить наш ефір на «Поділля-центр» ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося за півгодини.